Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі YouTube Чуча ТВ. І ми продовжуємо серію оглядів лайфхаків по 3D-друку. Це дуже важливо, адже в 3D-друці дуже багато різних проблем, з якими ви можете зіштовхнутися, якщо ви тим паче новачок. І коли ви з ними зіштовхнетеся, ви не будете знати, що треба робити. Тому обов'язково заходьте та підписуйтесь на мій канал, адже в ньому є все необхідне для вас. Є відокремлені спеціальні плейлисти, списки відтворення, де знаходиться кожен принтер окремо, по ньому всі модифікації, модернізації, є окремо лайфхаки, є тестування пластиків, все, що вам необхідно. А сьогодні я з вами поділюся досить важливим і цікавим лайфхаком, який збереже вам в першу чергу кошти, нерви та ваш час. Зараз у мене на Сафірі Плюс друкується багатогодинна деталь. Вона складна, потужна, але проблема не в цьому. Проблема в тому, що на неї потрібно дуже багато пластику. І, звісно, треба ставити новесеньку бабіну. Ось таку бабіну я поставив від 3D-філамента. Це український виробник, всім рекомендую, дійсно класна якість. Але в процесі друку ви можете зіштовхнутися з такою проблемою, як спадання витків вашої бабіни. І це може призвести до того, що у вас десь зачепиться ця бабіна, перекрутиться, і в результаті ви отримаєте ось такий результат. Бачимо, деталька не додрукувалася. Звісно, для того, щоб продовжити деталь друкувати на цьому місці, з якому вона залишилася, не додрукувалася, можна використати мій відеоогляд по відновленню друку. І всім вам рекомендую обов'язково зайти і подивитися це відео. Система тримання бабіни у мене реалізована ось таким чином. Тут стоїть досить цікавий механізм, про нього я вже розказував на своєму каналі, стоять підшипники, посередині вал, і ось ця вся конструкція крутиться на ось цій вісі і дійсно подається непогано філамент. Понизу даної бабіни стоїть ось така цікава тефлонова трубочка, яка насаджена на металевий шток. Про цей механізм кріплення я також вже розказував неодноразово, але в ньому є недолік. Недолік, коли ви ставите повну бабіну, не ось таку пустеньку. Філамент доходить майже до самого кінця, до краю даної бабіни. Звісно, при трошечки невеличкому послабленні ці вітки філамента просто злітають. Вирішив зробити набагато простіше. Адже такої проблеми, наприклад, на літаючому Мішки 6 немає. Подивіться чому. Адже тут бабіна у нас впритул йде до стіни. І ця стіна йде як додатковою стінкою, тому тут у нас вітки просто не злітають. Щоб нічого не перероблювати по-новому, давайте вам відкручу і покажу, як це працює. Ось, вуаля! Звичайна невеличка кришка, яка буде просто збільшувати ширину, діаметр стінки нашої бабіни. Ось, будь ласка, бачимо? Тільки зняв бабіну і зразу злетіли вітки ось цієї бабіни. А завдяки ось такої модернізації, яка просто, бачите, тут як направляюча вставляється, ми отримуємо дійсно класний результат. Вітки у нас не злітають, бо тут у нас ширина стінки вища. Бо коли злітають ось ці вітки, вони ось тут переломлюються, чіпляються і не дають голові рухатися. І тому у нас виявляються дефекти, які відображаються ось так. Тобто не додруковується деталь. Тут у нас всередині фасочка, яка і центрує цю бабінку. Ось так, будь ласка. А ось, друзі, і процес роботи ось цих бокових частин. Цей віток, якби їх не було, він би вже давно злетів би, зажував би і друк у нас би закінчився. Я дуже сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. Не забудьте підписатись на канал. Також не забувайте, що під відео дуже багато цікавих посилань на AliExpress, де ви можете придбати ті чи інші модернізації, в тому числі і 3D-принтера. Ну і, до речі, не забувайте про наш телеграм-чат, телеграм-канал 3D Help Чуча ТВ. Адже в ньому ви можете задати будь-які свої питання. І там більше 3000 користувачів. Тому, звісно, вдень і вночі 24/7 ви отримаєте допомогу. З вами був Макс. Всім добра!